Реальна вартість блакитного палива для бюджетних установ складає не 13 гривень, як обіцяв уряд, а 47 за кубометр. Про це в Тростянці за підсумками зустрічі із мерами кількох міст Сумщини заявила лідер Батьківщини Юлія Тимошенко. З її словами, меморандум, запропонований місцевим громадам, не вирішує проблему здорожчання газу. Сотні населених пунктів у всій країні вже зараз опинились перед небезпекою залишитись в морози без опалення. За словами лідера партії «Батьківщина», задля усунення несправедливості та захисту людей, її команда розробила законопроєкт номер 4680. Він передбачає, що газ вітчизняного видобутку скеровується на потреби населення та бюджетних установ із 30% рентабельністю, як це і було до 2014 року. Місцеві бюджети нині не можуть платити за газ стільки, скільки вимагає уряд. Для обласних центрів цей меморандум спрацює, і то за рахунок державного бюджету, за рахунок пенсій, заробітних плат і всього іншого, вони передадуть ці гроші НАК «Нафтогазу» і знову відмиють. А для малих міст, для невеликих ОТГ, цей меморандум не спрацює. Там практично доведеться всі гроші бюджету віддати місцевого громад на те, щоб компенсувати те підвищення тарифів, яке зараз хочуть прикрити від людей.